Багатотонне рибне поповнення. На Черкащині продовжують зариблювати Кременчуцьке водосховище. Водне підсилення вкотре організували в межах обласної програми. Про це повідомляє прес-служба Черкаської ОДА. Мовляв, упродовж 2 днів водні ресурси поповнять ще 30 тонн малька товстолоба, середня вага якого становить 200 грамів. Сьогодні 18 тонн нових мешканців запустили поблизу Ірклієвського риборозплідника. Усі 2 річки. Іншу частину вже завтра планують випустити біля річкового порту в Черкасах. Чому в першу чергу зариблюємо цією рибою річку Дніпро? Вона найкраще очищає наші водойми від синьо-зелених водорослів. Вона з цим бореться. За кошти обласного бюджету, це 820 тисяч, придбано 30 тонн, 320 кілограм 2 річки товстолоба, які ми сьогодні випускаємо в Дніпро.